Ось на цьому місці і закінчується туристична доріжка. За межі цього вхід заборонено. І якимось чином хлопчик переліз через цей забор і опинився на цьому місці, після чого пішов до водоспаду. Пан Андрій працює екскурсоводом. Чи не кожного тижня разом із туристами він їздить до водоспаду Шипіт, ще на Міжгірщині. Остання поїздка запам'ятається йому надовго, адже він був очевидцем тієї страшної картини. Коли ми підійшли, я побачив, що там якийсь, ну скажімо, натовп зібрався навколо якогось одного окремого місця. Пізніше виявилося, що то хлопець, який упав униз і розбив собі голову. Швидку викликали, і за час, поки вона їхала, хлопцю спробували допомогти. За цей час хлопець, звісно, стікав кров'ю. Ну і крім того, виявилося, що на місці немає ні в кого, ні одної аптечки, ніяких, знову ж таки, обезболюючих, нічого взагалі. І крім того, ну, ніхто із місцевих співробітників, ні охоронець, ні ті люди, які стоять там на касі, не мали ніякої медичної підготовки. Тобто вони просто не знали, що робити. З його слів, дитину несли на рекламному щиті. Нам довелося самим все брати в руки. Відповідно, ми повалили там інформаційний щит. Той інформаційний щит перетворили на імпровізовані носилки. Взяли керімат, розстелили його там, кілька відповідно різноманітних дерев'яшок, щоб вони більш-менш хоча б його підпирали. Погрузили його за допомогою керімата на відповідно ці імпровізовані носилки і віднесли вже до КПП. Один із охоронців, який прибув на місце, коли сталася трагедія, розповів, що тоді відбулося. Хлопчика водою знесло по камінню, яке і призупиняло падіння. Все могло закінчитися трагедією, каже доглядач заповідника. Пройшла група діточок. Ну, група була з Берегова. Ну, вони з керівниками, все. І тут прибігають дві людини з водоспада, говорять, у вас тут сталося. Я зразу аптечку і туди. Ну, там дитина впала з водоспаду, рочку 12-14 приблизно. Так. Завдячуючи фельдшеру, яка сьогодні також відпочивала на Шипоті, хлопчика благополучно доставили до карети швидкої. У нього були серйозні травми. Відкрита черепно-мозгова травма, рана десь біля 17-18 сантиметрів, лівий лобно-потиличній ділянці із втратою крові, ну і забоєм головного мозку. Все, фактично був травматичний шок. Школяра зустріла бригада медиків, яка миттєво доставила його до реанімаційного відділення. Там, зі слів лікарів, стан хлопчика вдалося стабілізувати. Сам був важкий, був заінтубований, поставлений на штучну вентиляцію, нормалізовані всі, так сказати, показники. Ну і коли вже з такого травматичного шоку він був виведений, значить, дякуючи нашим лікарям, все-таки було встановлено, що у нього є якась проблема з головним мозком. Тобто забіє і є підозра на те, що в нього є гематома. Потім дитину доправили до обласного центру на подальше лікування. Ми доставили його в Ужгород, в нейроцентр, де була зроблена комп'ютерна томографія, діагноз підтвердився. Десь у півдругої, десь другій годині він був оперований, зроблено було, значить, видалення гематоми. Зараз стан школяра стабільний, каже директор Міжгірської районної лікарні. Спілкувався із колегами з Ужгорода, ті запевнили, що здоров'ю дитини нічого не загрожує. Стан на сьогоднішній день, зі слів виконуючого обов'язки нейрохірургічного відділення начмеда потоки, значить, стан такий, що завтра, післязавтра він буде виписаний додому на амбулаторне лікування. Лікарі, у свою чергу, закликають всіх пильно стежити за дітьми на відпочинку та й самим не наражатися на небезпеку, адже один необережний крок відділяє комедію від трагедії.